Створення освітнього парку розпочалось навесні 2023 року. Це була мрія працівників відділу освіти, молоді та спорту Арцизької міської ради. Біля відділу немає місця, де можна було б відпочити під час обідньої перерви, де жителі могли б прогулятися із дітьми, покататися на велосипеді чи просто відпочити на природі. Довгий час ця ділянка була занедбаною та не мала естетичного вигляду. Людині необхідно мати контакт з природою, щоб емоційно розвантажуватись та відпочивати психологічно. Особливо це актуально під час військового стану в Україні, коли населення емоційно напружене та виснажене. В час, коли нашу громаду наповнюють нові мешканці, внутрішньо переміщені особи, які потребують не тільки соціального захисту, а й психологічного розвантаження і душевного спокою, саме таке місце, як освітній парк, може дати їм це. З літа по осінь викладались доріжки, які фінансувались за кошти активних жителів громади. Наразі вони вже викладені, але не вистачає місця, де можна було б посидіти, подихати повітрям, сконцентруватися на собі та своїх потребах. В рамках програми плануємо встановити першу лавку, яка матиме вигляд книжки. Тож, дорогі арцизяни, давайте разом підтримуємо наш проект та створимо прекрасне місце для культурного відпочинку.